Розпочинаємо, звісно, що оглядом тієї ситуації, яка зараз розгортається на лівобережжі Херсонщини. Звісно, що друзі, російська е, пропаганда буде постати усіляку дурню маячню про те, як там розбивають наші групи, про те як знищуються українські морпіхи з іншими підрозділами, які здійснили висадку на лівобережжі Херсонщини. Я поки не можу сказати, що це велика наступальна операція. Е, а якби навіть я знав до кінця нестеменно це все, ну то про її якісь Детальні характеристики так само не давав би ніякого опису. А ми зараз третій день, вже фактично маємо з вами змогу спостерігати за тим, що справді потенційно може стати початком великої операції, і слушно про це пише інститут вивчення війни, який каже, що на Лівобережжі може статися щось масштабне. Тільки в мене виникають. Великі, великі запитання до цього інституту. А на біса, вибачте, це взагалі писати, е, адже вони там на заході починають розповідати про те, як нам наступати, про те, що робиться правильно, що робиться неправильно під Токмаком, і так далі. Е, і тут раптом постійно собі дозволяють якісь вкиди. Е, той самий Нью-Йорк Таймс, який пише про 20 ракет до атакамсів. Е, то що тепер росіянам сидіти рахувати до 20, поки атакамси летять е, одним словом. Давайте будемо стриманими в допомозі нашій армії і сприймаємо адекватно все те, що є. Що ж, ми об'єктивно з відкритих даних можемо говорити про те, що відбувається у цій ділянці фронту в налії обережі Херсонщини. Отже, точно знаємо, що українські морпіхи, і інші солдати, інших підрозділів висадилися поруч із населеними пунктами е, пойма. Так, піщаніка пойма насамперед ми говоримо про них. Ось на цьому в цьому районі. Так і також є дані, також про. Висадку в районі населеного пункту Кринки. загалом там по трьох-чотирьох напрямках. Але звісно, що таким головним виглядає район піщанівки та пойми. більш того, у піщанівці були зафіксовані наші сили, по яких задавали ударів росіяни. Тривають бої, фактично, все це за цей населений пункт. І все це наразі схоже на рейди, на висадки, які проводилися і раніше нашими захисниками біля розвалин Антонівського мосту, де у нас навіть. Є ну така собі постійна зона контролю з невеличкою нашою базою з таким своїм плацдармом. справді не інакше, як з базою, можна назвати ось цю ділянку фронту. Тут чи вийде перетворити ось те, що зараз відбувається в районі піщанівки? Про кринки тут ще менше можна щось сказати в такі самий плацдарм біля Антонівського мосту. Про це розповім далі. Ну а ви, друзі, обов'язково підтримайте. Нашого трансляцію, наше відео і підписуйтеся на мій телеграм-канал, тому що там я детально учора розписав про стратегічне значення в принципі потенційного виходу на лівобережжя Херсонщини. Які це перспективи нам відкриває щодо Криму, щодо вогневого ураження і що дуже важливо, які економічні перспективи у сенсі контролю північно-західної частини чорного моря теж ми здобуваємо. Тому запрошую вас туди в описі до цього відео. Ви знайдете посилання на мій телеграм-канал. Заходьте, друзі, з радістю з вами там поспілкуюся uh, у продовження теми по лівобережжю Херсонщини. Отже, uh, фактично, uh, що ми маємо: російська авіація, місцеві uh, артилерійські підрозділи дуже рясно посипають наших захисників. Ось у цій ділянці висадки українського десанту в районі піщанівки. Такої собі кишеньки, яку малюють на багатьох різноманітних картах, зет канали звично пишуть про перемоги, про успіхи, про знищення українських бійців. Ну, ми знаємо, їм довіряти не можна. Вони Авдіївку вже разів 40, напевно, що брали у своїх телеграм-каналах, але це тільки там, у телеграм-каналах жодної техніки української. Перекидання поки що не спостерігається лише стрілецькі піхотні підрозділи. Ну при принципі по малюнку, все те схоже на те ж саме, що відбувалося із гурта ССО впродовж усього літа і початку а, осені. Зараз щоправда, цей рейд виглядає дещо більшим, тому що безпосередньо із сходженням у населені пункти а, він вочевидь відбувається. Кількість військовослужбовців, які брали беруть зараз, брали участь в попередніх рейдах. Тоді була ну просто 5- 6 до 10 осіб зараз. Кілька десятків осіб це те, що ми спостерігаємо з російських різноманітних пропагандистських відео, які вони публікують, із ударами авіації і артилерії по наших групах з нашої сторони. Ясна річ, ніяких відео не публікуються для того, щоб не оцінити всіх масштабів висадки. Але знову ж таки, ну принаймні, об'єктивно, якби техніка була, росіяни напевно, що по ній би задавали ударів. В принципі, ці висадки це така собі розвідка боєм. Можна ось так її окреслити з дещо розширеним спектром можливості у наших підрозділів, тому що навіть і кількість їх справді більше е, вийде зайняти якусь смугу буде дуже добре, і тоді вже можемо спостерігати за перекиданням техніки. Не вийде, тоді буде відступ, е, як це було раніше з козачими лагарями або де-інде по лівобережжю Херсонщини, е, тому що поки що цілком вірно, що наші захисники намагаються практично. Промацати зрозуміти наскільки слабкою чи сильною є лінія оборони Росіян у групі відповідальності військ Дніпро, адже звідси, як відомо, частково з Херсонського напрямку Росіяни перенаправляли свої підрозділи на Запорізький фронт. Тому цілком ймовірно, що все йде така ще перевірка боєм або підготовка поля бою для подальших наступальних е, зрушень від нашої армії. Не виключено до речі, що ми ще кілька низку атак побачимо на різних напрямках цього лівобережного фронту. у ході підготовки такого плацдарму це такі мої міркування. Найкритичніше, найважливіше це, друзі, не зашкодити. Нашим захисникам, які зараз направду відчайдушно і дуже ризиковно та небезпечну операцію проводять, дай Бог, аби вона вдалася.